Що ж, ми зараз багато говорили про кіно, про кіноремейк, і хочемо поговорити про одну професію, яку ви дуже часто могли зустріти власне у фільмах, особливо в бойовиках. Небезпечна і безстрашна професія вибухотехніка. І сьогодні у нас в гостях молодший інспектор вибухотехнік вибухотехнічного відділу головного управління Національної поліції Івано-Франківської області Роман Дзівій. Доброго ранку. Добрий. У вас така от професія, неймовірно небезпечна, але, мабуть, цікава. Правда ж? Да, цікава. І знаєте, от в світлі останніх подій, те, що трапилося минулого тижня у Російській Федерації, в Санкт-Петербурзі, вибух в станції метро зібрав життя багатьох людей, дуже важливо бути обізнаним, як себе поводити і що робити в такій ситуації. Тобто, навіть якщо от люди помітили якийсь невідомий об'єкт, який міг би бути вибухівкою. От що ви можете нам найперше порадити? Почнемо з цього. Дивіться, що я про це можу сказати? В принципі, в станціях або в будь-яких громадських місцях саме перше потрібно звертати увагу на об'єкти, які лишні без нагляду. Тобто, може бути сумка, може бути якийсь любий пакуночок, може бути коробочка, щось в мусорні баки закинуті. Це теж це має займатися комунальні підприємства, тобто вчасно прибирати територію. Мають займатися, наприклад, ті ж самі власники підприємств, де знаходиться велика кількість громадян. Тобто, щоб вчасно все прибиралося, все виносилось. По-друге, ще потрібно визначити, чи воно зроблено так, щоб зацікавити людину, чи воно просто в загальному залишено. Якщо так, щоб зацікавити людину, це може бути, наприклад, поставлена коробочка від якоїсь дорогої речі. Ну, наприклад, ми можемо взяти якийсь пакувальний пакет. Можемо взяти, наприклад, коробку. Що в нас зараз, наприклад, дуже сильно ціниться? Яка в людей є риса, яку вони хочуть, дозволяє забути їм про їхній страх? На вашу думку, яка це риса? Ну, цікавість, мабуть. Жадібність. От правильно. Жадібність – це є найбільша риса така, яка дозволяє людині забути про її страх. Тобто вона може взяти той пакунок? Да, а для того, щоб нам її зацікавити, нам потрібно щось гарне поставити. Щось поставити гарне, то, що кидається в очі. Не дурно кажуть, не все це золото, що блистить. А в даних випадках, от якраз, коли ми це підставляємо, людині стає цікаво, людина хоче на цьому заробити дещо. Вона розуміє, що, тобто, якщо я це візьму, коробочка гарна, наприклад, коробочку від того айфона навіть цьому зараз поставити. Ну, ви самі бачили, що люди просто-напросто міняли у паспортах фамілії для того, щоб отримати цей айфон. Ой, так, це справді, це було дуже смішно, пам'ятаємо. Відповідно, ми ж це можемо теж. Таку коробочку, насправді, влізеться вибухівка? Влізеться. Ви розумієте, що її, можливо, не дуже багато потрібно. Головне, якщо є осколкові елементи, головне – дія самої вибухівки на навколишнє середовище. Тобто, як вона діє? Якщо людина відкриє коробочку, тоді вона взривається? Так, може бути так. Може бути, якщо вона її порухає, якщо вібраційний датчик. Тут, тобто, все залежить від людини, яка це робить, для чого вона робить. Ми можемо туди дуже багато поставити різних елементів, які будуть переводити в бойове положення, які не будуть дозволяти знешкодити. Або таймер простий поставити. Тобто варіантів є багато. Просто залежно, хто це робить і для чого він це робить. Оце велике питання. Тобто не до всього можна навіть підійти буде. Дещо може спрацювати в певний час. Треба бути уважними глядачі, обов'язково. І не треба брати, наприклад, взяти паркову зону, взяти громадський транспорт. Потрібно спочатку подумати, для чого воно там лишене. Кожна дія, вона тягне за собою якісь наслідки. Продовжуй. Тобто потрібно продумати. От воно стоїть. От, я, наприклад, по собі, або ви по собі, подумайте. От ви би, наприклад, взяли цей же самий iPhone 7, чи цю же саму дорогу річ якусь, і ця коробка, яку ви лишаєте, от вона у вас гарантія, в ній є паспорт від тих об'єктів, воно витримує гарантію певну. Ви забудете її? Ви ж його як візьмете, ви будете утримувати це в себе для того, щоб ніде не загубити, бо воно ніде не пропало. Бо це є гарантія того, що це ваш телефон. І в разі навіть, якщо ви забули десь його, або, різне буває, або викрали, що вам його знайдуть.
через певні програми. Але для цього вам потрібно мати підтверджуючі документи. Тобто ви ці підтверджуючі документи ніяк не заберете. Добре, ну але так, але може бути така ситуація, що хтось йшов, когось випало, хтось загубив. То все-таки як тут бути? Все ж таки, що якась є коробочка, ну, то її просто обійти? Просто чи... не чіпляти, так, не торкати. Я би радив так, якщо є така коробка, яка викликає у вас якусь увагу, якусь зацікавленість, або будь-який об'єкт, який може викликати у вас зацікавленість, знаходиться він не в тому місці, ну, тобто він не призначений тут. Да. Ну, якщо він у вас викликав зацікавість, він, значить, в інших теж викличе, правильно? То все-таки краще в таких випадках подзвонити до вас, так? Да. Подзвонити на 102, приїжджає патрульна поліція, приїжджає слідчо-оперативна група, і ми вирішуємо вже, чи там щось є, чи немає. Ну, у нас був випадок, наприклад, це було буквально 2 місяці тому, по вулиці Вовчинецькій. Підійшли, постукали у двері, залишили пакунок під дверима, і там написали для такої-такої громадянки. Ну, подзвонили, ну, вона відкрила двері, то старша жінка, вона перепугалась. Вона подзвонила, каже, ну, мені щось тут кинули, ну, я не знаю, що це таке пише для мене, просто поставили. Як виявилось, ми приїхали. А це посилка, мабуть, якась. А це посилка з ноутбуком, ще й новим. Ну, і слава Богу, що... Да. Але, знаєте, головне, що є такі от уважні громадяни, які але, все ж таки реагують на такі. Це до вас постукали. Ви кажете, мені нічого не мали передати. Ну, от який паштальйон лише отакий предмет? Вона, напевно, сама не могла про це подумати, що от які, там робить ноутбук. От як можна лишити такий предмет там? Ну, ми бачили, ну, справді, що це реально, що реально від ноутбука коробка. Тому, да, тому вона так і подумала. Ми також подумали, що можливо це якась або провокація, або що дійсно там може бути. Ну, коли ми вже почали детальний огляд, коли ми вже почали з усім розбиратися, ми вже зрозуміли. Відкрили, там подивились ноутбук. Ну, при тому, що ми побачили, що ноутбук, воно не забезпечило нам тої безпеки, ми ще не до кінця були впевнені в тому, що там нічого немає, поки не перевірили повністю. Тобто, навіть якщо ми бачимо, що там, можливо, нічого немає, ми не можемо бути впевнені. Кожний виїзд ми відпрацьовуємо на всі 100% по повній бойовій готовності. Як кажуть, береженого Бог береже. А в таких професіях, так як в будь-яких небезпечних професіях, не можна розслаблятися і не можна просто-напросто продумувати собі, що сьогодні ми сюди вийдемо, ай, то вже який раз подзвонили, там нічого немає. Цього не має бути. Якщо робиться робота, вона робиться повністю відповідно до усіх інструкцій, які в нас є, і до всіх заходів безпеки. Але, наприклад, якщо є такий виклик от в громадських місцях, вокзал, наприклад, чи школа, що от, можливо, є закладена вибухівка, одразу ж евакуюють дітей і людей? Всіх повністю. Дивіться, от робота якраз по цих замінуваннях – це є дуже велика мозаїка. Кожен в цій мозаїці відіграє дуже важливу роль. Це входить ДСНС, входить СБУ, входить патрульна поліція, головне управління національної поліції, відділ поліції там, де воно сталося. Ну, може бути, це в будь-якому районі може бути. Тобто туди виїжджають всі, включаючи медиків також, включаючи електриків, водоекотехпром, газовиків, ну, повністю всі. Тобто це такий величезний комплекс. Це величезний комплекс робіт для того, щоб забезпечити, щоб могти забезпечити безпеку громадян. Оце для того це все робиться. Ну, багато дуже собі стають, коли це стається. Вони стають, дивляться на це як кіно. Але це теж потрібно розуміти. Я згадала собі, всі ми люди і всі ми з м'яса. Згадала собі випадок, от буквально восени, коли було замінування школи на вулиці Франка, однієї шкіл. Я йшла на вулицю, зустріч йшла мені маленька дівчинка. Я кажу, що трапилося? Вона каже, та школу замінувала, каже, йду додому. От знаєте, от з такою байдужістю. Це у порядку речей вже зараз, стається. Да. Це людей вже до цього привикли. Але якщо теж розібратися в цьому, от якщо хтось хоче щось зробити, він може так і навчати громадян. Тобто я вже, наприклад, з енною кількістю таких виїздів, я вже міг навчив наше населення того, що не бояться. А втрата страху – це якраз це найгірше, що може бути. Це дійсно найгірше, що може бути. У 2014 році
працівники з одного підрозділів робили, можна сказати, такі навчання. Занесли на перше на ЖД вокзал, коробку. Там все писало бомба. Ну, що не хочеш. Так? Ну, бомба, в принципі, там не писала, там просто дроти з неї виглядали. Воно знаходилось кількість часу там, майже ніхто не підходив, не дивився. Ніхто не помітив. Да. На автовокзалі теж підставили, то людина просто ногою відкопнула. Тобто люди вже, вони собі думають, що вони в безпеці завжди знаходяться, правильно. Вони знаходяться в безпеці, але для того, щоб це було точно, для того, щоб могли всі служби на це реагувати, і щоб не було ніяких трагедій або летальних наслідків, потрібно, щоб кожен громадянин теж спостерігав навколо себе. Ну, якщо він бачить, що щось є, та повідомте, для вас викликати, да. Ну, це скільки? Але буває, от, наприклад, що от викликають, а потім якось от покарання за те, що якийсь виклик? Ні, це йде профілактика. Це ж він не дзвонить і не каже, що так і так станеться вибух. А якщо дзвонять, наприклад, є що діти, я знаю, були такі випадки, дзвонять, от у нас там школа замінована, і потім того учня знаходять, які наслідки для нього? Ну, це йде 259-та, завідомо неправдиве повідомлення про загрозу там, життю людей. Це вже по закону да, карається. Це кримінальний кодекс визначає. Угу. Там вже слідчі беруться, ювелярна поліція, вони вже спілкуються там з батьками, з цими дітьми. Ну, тут різне буває. Скільки всього викликів у вас? Отак. Якщо за минулий рік розібратися, коло 260-ти. Так це майже через день. Це по області чи це у Франківську? Це по області. Це по області. Да. Ми не працюємо тільки в місті Івано-Франківську, ми працюємо по цілій Івано-Франківській області. Немає у нас просто... Ну, багато, до речі, у вас спеціалістів? На даний час в нас троє. Це начальник мій, один на посаді старшого інспектора, я. І зараз у нас вже просто збільшився штат, на даний час ще є два кінолога. Угу. Які в нас, вони якраз спеціалізуються на пошуку вибухівки. От, власне, ви завжди берете з собою собак на виклики? Так. Ми, якщо виїжджаємо на виїзд, наприклад, якщо в нас вже є, що знайшли чи боєприпаси, наприклад, чи якісь пристрої, це не означає, що він там один може бути. Їх може бути один, може бути декілька. Один може бути просто для привернення уваги. Тобто, теж потрібно розібратися. Об'єкти можуть ставитися для того, щоб привернути увагу, а можуть не спрацьовувати, можуть інакше спрацьовувати. Тут теж... Це дуже так, тонка наука. Да, я ж вам пояснював. Потрібно, з самого початку потрібно розібратися, для чого воно може там бути. Що це можливо є. Потрібно орієнтовно визначити, що там всередині може бути, які можуть бути датчики цілі. Ну, це розказувати дуже довго, це лекція, ну, така вступна, мінімум на 2-2,5 години. Це, напевно, складно. Якщо стоїть коробочка від того смайфону, і зрозуміти, що там всередині, який там датчик, чи рухо, чи не знаю. Для того проводиться таке, як вивчення навколишнього середовища. Потрібно звертати увагу на той же самий, на погодні умови, сонце, ніч. Є шум, нема шуму, і яка кількість, наприклад, чи це прохідна зона, багато людей проходить, небагато, чи їздить транспорт якийсь, а воно все дає певні свої коливання. От, на той, от, чи інший об'єкт. Взяли ви цю коробку, і що ж ви з нею далі робите? От взяли ви її? Дивіться, не все можна взяти. Ага, ясно. Да, не все можна взяти. Взяти можна, але... Я ж попередньо говорив, що може бути вібраційний, нахильний. Тобто, ми підійшли, легенько вчепили, зразу може бабах статися. Тобто не потрібно навіть в руки його брати. Можна просто підійти, залежно як вібраційний датчик настроєний. Може бути нахильний, з практики були такі. Я навіть собі такого не уявляла, що таке буває взагалі. Якщо чесно, я вам скажу. Думаю, глядачі наші також для себе відкрили багато шоці нового. Сидять. Насправді. Ну, не знаю, чи в шоці. І що далі, і що далі з цією коробкою? От мені цікаво ваші. Дивіться, дії. Є один з методів, це... Тобто ми, можна сказати, вирішуємо самостійно. Чи ми вручну його розряджаємо, чи ми його транспортуємо. В залежності від того, що ймовірно всередині може бути. Ми визначаємо, чи ми його транспортуємо, знищуємо на полігоні, чи ми його знищуємо на місці, локалізуючи. Тобто в нас є вибухозахисний контейнер, ми встановлюємо на нього вибухозахисний контейнер,
і там можемо знешкоджувати. Контейнер витримує орієнтовно 3 кілограми брешу. В нас на даний час витримує 1 кілограм в тротиловому еквіваленті. Тобто, що навколишньому середовищу нічого не буде. Ударна хвиля все здебільшого піде вверх. Можемо застосовувати також гідроудар. Ну, теж це потрібно також з цим же самим контейнером для того, в разі спрацювання, аби контейнер втримав всі вражаючі елементи, які можуть бути. Тобто місце потрібно локалізувати, і після того можна якісь зробити дії. А більшість викликів взагалі вони правдиві чи фейкові? Ну, я вам не можу це сказати, бо є різне. Є різне. Да. Не про все знається. Ну, є, виїжджаємо, буває, дуже часто у нас бойові виклики, місяць дуже багато є. Ну, бувають от замінування, наприклад, за цей рік у нас було тільки один раз. Ну, що фейкове було. Слава Богу, що нічого не трапилося. Сподіваємося, що завдяки вашій роботі надалі нічого і не станеться, бо ви працюєте дуже добре. А де ж можна навчитися цього? От кажемо, це така складна наука, насправді. Дуже складна. І ви в цьому розбираєтесся і плаваєте як риба в воді. Де ж ви цього навчилися? По місцю роботи. А взагалі, от є де? Є в Кам'янці-Подільському, був університет, якраз там готували інженерів для ДСНС і для Національної гвардії. Ну, звідти по Україні дуже багато людей звідти працює. Я, наприклад, почав, коли пішов на строкову військову службу, я попав в інженерну роту і був в навчальному центрі якраз в інженерній роті. От тоді я це полюбив. Полювали? Так, да, то, що казали, що сапер робить одну помилку, ні. Одна – це коли я був в армії, друга – коли вже пішов на роботу. А третій не буде. Батьки, до речі, як вашу професію сприймають? З уважністю. Ну, я гадаю. Ну, насправді, я впевнена в тому, що все буде добре. Так. Да. Інакше не може бути. Удачі. Ви, до речі, згадали про службових собак. І мені з Іваном було б дуже цікаво дізнатися про них більше. Можливо, наприклад, на завтрашній ефір ми б запросили когось з ваших колег. Я гадаю, можна. Вони будуть не проти. Так, да, будуть добре? Не проти. Добре, супер. Тоді завтра говоримо про службових собак, а сьогодні ми дякуємо Роману за цікаву розмову, за дуже корисну інформацію. Глядачі, обов'язково зверніть на це увагу. І хочу ще додати. Зараз проходив на території Івано-Франківської області місячник добровільної здачі. Якщо є зброя, боєприпаси у вас, будь ласка, здавайте, бо це не є іграшка і воно вам не потрібне вдома. Здайте, ніякого криміналу не буде. Цього місяця, так? Да. Цього місяця. Ну, так що глядачі, дієтка, акція, хто має щось заборонене вдома, краще здайте і спіть спокійно.